пішли на поступки. На Кіровоградщині гірники трьох шахт підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» тимчасово призупинили протести. Відсьогодні всі купальні поновили роботу. А проїзд в напрямку Кривого Рогу та Ізвареного розблоковано. Як повідомили у профспілці гірників, завтра шахтарі проведуть офіційні перемовини з керівництвом комбінату. В ході них сторони мають укласти меморандум. Документ міститиме дві ключові вимоги гірників. Перша – виплатити 55 мільйонів гривень боргу по зарплатні та стабілізувати роботу підприємства. Крім того, не притягувати шахтарів, які брали участь у протестах, до відповідальності. Погасити заборгованість гірники вимагають не пізніше цієї п'ятниці. В іншому випадку пригрозили розгорнути акції протесту з новою силою. Настрій шахтарів так і залишається, знервований, тому що і напружений, тому що заробітна плата не виплачена. І є велика кількість шахтарів, які не хотіли призупиняти навіть акцію протесту. Це майже 100% робітників підприємства і підземної групи, і поверхневої групи висловлюють недовіру керівництву, всьому керівництву підприємства.